Дорогі Христі, Марії, заступниці, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що тебе величають. Ми в часі молебня промовляємо ці слова з великою вірою і усвідомленням того, що на прикладі Марії є показаний від Бога для нас шлях нашого життя, шлях приходу на землю, шлях перебування на землі, а також відхід у вічність. Ми розуміємо, що земля – це не є наша вітчизна, і тому Марія вповні досконало сповняє цей перехід. Коли була подія П'ятидесятниці, зіслання Святого Духа, то Марія, коли перебувала в хаті Івана Богослова, той улюблений учень, що Ісус Христос взяв і сказав, що ось мати твоя, а це син твій, і разом з іншими апостолами Дух Святий зійшов, то властиво з цієї події ми черпаємо просвітлення для нашого розуму, світлість для нашої душі, щоб ми могли в житті розпізнавати, робити розрізнення, де є добро, де є зло, де є правда, а де є неправда, де є благодать, а де є гріх. Пречиста Діва Марія своїм життям нам показує свою особливу любов до свого Сина, до Господа нашого. Отже ж, її любов – це є насамперед любов єдина. Вона не розділяє, щось відділяє, комусь іншу віддає, але вона вповні веде себе, щоб слухати слова Христа і також для себе наново відкривати різні події. Подібно це сталося тоді, коли Ісус Христос, будучи ще малим хлопцем, маючи 12 років, прийшов до Єрусалимської святині, там перебував, там і залишився, читаючи Боже Слово. І тоді, коли вони вернулися, Йосиф і Марія, шукаючи його в Єрусалимі, віднайшли, то й питаються, що ми за тобою шукали. А Ісус Христос відповідає і каже, я маю бути при справах Отця мого. І тоді Марія бере, пише Боже Слово і аналізує ті слова, і їх ще більше приймає і усвідомлює свою місію як Матері Божої. Також, коли старець Симеон зустрів їх, говорив про мечі болю і ті, які мають прошити її серце. Також Марія приймає і це в своє життя. Отже ж, вона завжди відчитує волю Господню на кожен день. Тому любов до Христа її єдина. Також і ми з нашою синівською сміливістю зможемо приступати до Христа, щоб його величати, прославляти, а також просити благословення для нашого життя. Отже ж, Бог нам постійно об'являється. І Марія через подію успіння нам показує наше майбутнє, те, що нас мало би чекати. Однак для нас це не сталося. Але в її випадку для неї це сталося. Для нас це є певна ікона, певний образ, певний досконалий спосіб бачення того, що успіння – це є перехід від земної дійсності до безнастанної прослави Бога в Царстві Небесному, тобто в небі. І любов Марії до Христа є також ця любов гаряча, тобто вона є дуже є сильна. І ми цієї любові, дорогі в Христі, постійно потребуємо. Чому? Тому що людина, яка є перейнята Божими справами в своєму житті, вона прагне скрізь бути носієм Христового Євангелія. І цю радість, яку Бог нам дарує через Євангелію, ми не можемо ховати для себе, що от ми віримо, ми, наприклад, молимось, каємося, ходимо до Божого храму. І дійсно, коли ми так це сповняємо, ми очікуємо, що отримаємо Боже благословення, тобто небо. Але наша місія ще є цією радістю ділитися з іншими, щоб інші також почули про Христа, про спасіння, про небо. І Марія нас цього вчить. Якщо б ми проаналізували загальний шлях Марії, то побачимо, що вона нам вказує дорогу. Перше – до храму. Друге – нам вказує дорогу до неба. Третє – нам вказує дорогу до вічної щасливості через Христа Спасителя. І коли ми приймаємо її шлях в нашому житті, тоді ми йдемо твердою дорогою, доброю, спокійною з Богом. Навіть якщо вона є непроста з Христами, але Бог через Марію буде нам силою благословення, модись і освячення, мати можливість сповнити до кінця волю Господню. Бо коли ми є з Господом, тоді ми є завжди сильні.